Паломницькі поїздки останнім часом набувають дедалі більшої популярності. Закарпатські віряни відвідали Єрусалим. Тут жив і пройшов свій хресний шлях Ісус. Більшість визначних місць Єрусалиму знаходиться в Старому місті, до якого ведуть 8 воріт, одні з яких так звані золоті або царські. За християнською традицією Ісус Христос вступив у місто саме через них. У 16 столітті за наказом султана Сулеймана Пишного, того самого правителя, дружиною якого була славнозвісна Роксолана, золоті ворота замурували. Їх закриття інтерпретують як запобігання приходу Месії, який за іудейською традицією наприкінці всіх днів має пройти через ці ворота у місто. На заході від теперішньої мечеті Омара знаходиться гроб Господній. За переказами, саме там на третій день воскрес із мертвих Ісус Христос. Над печерою в 4 столітті за сприяння Єлени, матері римського імператора Костянтина, було споруджено храм гроб Господнього. Мали можливість паломники відвідати і храм Вознесіння на Єлеонській горі. Святиня відома тим, що на підлозі у каплиці зберігся камінь з відбитком стопи Ісуса. Вважається, що це слід від останнього земного кроку Спасителя перед Воскресінням на 40-й день. Крім храму Вознесіння, на Єлеонській горі знаходиться ще декілька християнських святинь. Наприклад, грецький православний монастир. Відомий тим, що колись він був двоярусним. Однак побудований був без узгоджень з мусульманами та владою Ізраїля, тому невдовзі його вирішили знести. Але при спробі руйнації поламалася техніка і нижній ярус вирішили залишити. Кажуть, що храм врятувала ікона. Відвідали віряни і місто Мігдал, а саме храм святої рівноапостольної Марії Магдалени. Цей населений пункт являється її батьківщиною. Саме тут, біля джерела, яке знаходиться на окраїні міста, Марія Магдалена, прийшовши набирати воду, зустрілася з Христом. Вважається, що купання у ньому позбавляє нервових стресів. До того ж, неподалік є ще одне цілюще джерело, воду з якого використовують для лікування очей. Далі паломники вирушили на Віфлеєм. Недалеко від нього в полі знаходиться печера, в якій жили пастушки, яким ангел першим сповістив радісну новину про народження Спасителя. В цій печері тепер розміщений храм в честь Георгія Побідоносця. І, звичайно, не могли не відвідати паломники місце народження Ісуса Христа. На тому самому місці, у Віфлеємі, тепер знаходиться зірка, до якої приходять поклонитися християни зі всього світу. До речі, при вході в печеру знаходиться чудотворна ікона, так звана Віфлеємська, єдина, де Богородиця посміхається. Так, як за традицією вважається, що коли вона народила Ісуса, всміхнулася. Святу землю варто відвідати кожному, щоб по-справжньому оцінити вічні вартості цього світу, переосмислити своє життя і духовно збагатити свій внутрішній світ.